Пішохідна зебра у візерунках. У центрі Хмельницького комунальники креативно попрацювали над переходом. Чорні лінії дорожньої розмітки замінили на червоні, а на них за допомогою трафаретів нанесли білий орнамент. Здалеку він нагадує вишитий рушник. Крім того, композиція містить елементи бренду міста – схрещені стріли, які символізують перетин шляхів. Такий сюрприз комунальники приготували хмельничанам до Дня міста. Його відзначатимуть цими днями. Абсолютно недорогий, тут пішло буквально кілька кілограм фарби стандартної, і тут абсолютно недорого, це буквально обійшлось там пару сотень гривень для того, щоб цей пішохідний перехід зробити. Я думаю, що це і додасть трошки уваги самим пішоходам, які часто тут порушують правила дорожнього руху і переходять дорогу на червоне світло.